Знаходимося у підніжжі гори Озірне. Над нами височить сама вершина 1496 метрів. Ми знаходимося на першій галявині під вершиною. Звідки вже відкривається чарівний краєвид на сусідні гори і найбільшу нашу родзинку – це озеро Синевір, яке тут з висоти ховається між горами, як морське око. На Закарпатті цьогоріч зафіксовано історичний мінімум міління озера Синевир. Причиною стало те, що у високогір'ї Карпат та на всьому Закарпатті протягом весни та літа цього року була тривала засуха, довго не було дощів. На Синевирському озері, на острівці, є палиця-позначка, що показує на рекордний мінімум, до якого опускався рівень води в озері. Так от досі найнижчий рівень води в Синевирі фіксували влітку 2005 року. Цьогоріч вода опустилася іще нижче, майже на метр. Залежно від посухи, рівень нашого Синевіру коливається. Зазвичай живлення йде трьома струмками, але витік лише один стандартний і стабільний. Своєрідним індикатором вимірювання висот є острівець посередині озера, який має свою стабільну висоту, тому що він є закінченням гірського хребта, а в легендах, як камінь-могила, синій віра постає. Тому від його висоти заміряють мінімум і максимум підняття Синевіру. Синевир – найбільше високогірне озеро в Україні. Розташоване на території Національного природного парку Синевир на висоті 989 метрів над рівнем моря. Озеро утворилось приблизно 10 тисяч років тому через потужний зсув гірських порід з північного схилу гори Красної. Улоговина озера складається із вузьких западин, долин трьох потоків, які і нині впадають в озеро. У середній частині озера є підводний хребет, який під час зниження рівня води з'являється на поверхні водойми у вигляді невеликого острівця. З озера також є витік – Синевирський потік. Відтак, озеро Синевир – це саморегулююча система. У залежності від притоку води в різні пори року, рівень водного плеса в озері коливається. Перепади бувають від 4 до 7 метрів. Площа водного зеркала, відповідно до коливання рівнів води, змінюється від 4 до 7 гектарів. Найбільша глибина – від 19 до понад 23 метри. Та об'єм води – від 350 до 460 тисяч метрів кубічних. Синевир вважається найцікавішим об'єктом Національного природного парку Синевир і є однією з візитних карток українських Карпат. Озеро входить до переліку семи чудес України.